Тим часом сам іспанський ветеран не надто переймається через те, що за останній тиждень досягнення його багаторічної європейської кар'єри впало двічі. Напередодні Рауль офіційно був представлений гравцем футбольного клубу «Нью-Йорк Космос». Команда, за яку свого часу виступали Пеле та Бекенбауер, отримала своє розпорядження на 2 роки не лише 37-річного колишнього гравця Реала та збірної Іспанії, а й майбутнього футбольного функціонера, адже окрім участі в матчах американської ліги сокеру, Рауль розбудовуватиме молодіжну футбольну академію нью-йоркського клубу.